Короче, пацанчики, блядь, не можу знайти. Я ключик на 26 з зв'язочкою, то есть не зв'язочкою, а цей, блядь. Як вона, блядь? Головку з зв'язочкою. Так. От вам і стакани, блядь, від масляних фільтрів, блядь. Тоже така хуйня. Такое сюда нахуй. Ні, все сюди. Блядь, ніхто ще нахуй не спиздив. Може. Хуй воно кому надо, блядь, ну в принципі є долбодятли. Такі стакани. Знаєш, така хуйня там всередині, блядь. Блістить золото. Золото блестит. Так. Линейка. Надо занести. Линейка, ключик. Занесем, блин, а скільки я можу за той бордюр, блядь. Як його, блядь, зашпорхуватися, блядь. Дай я нахуй положити, сука, ці наклади. Вот така хуйня, блядь, як грязний як чорт, короче. Ну це... Балась, блядь. Так, що тут у нас? Ще здесь треба брати тряпочку. Цю хуйню. Ключик, ключик. Ключик, тряпочка, хуйня. Так. Вот така хуйня. Короче, блядь, третій і сьомий. Третій, сьомий шатун, блядь. Ми сьогодні не відкрутили і не провірили, чи там є склади, чи немає. Не провірили. Значить, що це означає? Що ми сьогодні вже закругляємося. Тобто не ми, а я, блядь, а вам то похуй. Дивитеся, блядь, відосик, включили, блядь, подивилися відосик, блядь, підписалися нафіг. І все, так, в ящичок. Ящичок. Блядь, одною рукою. Нормально. Щоб він нахуй. Так. Есть. О, так. І лінеечку не забути саме. Головне. Замок, закритий ящик. А бачите, антенний хомут, чехольчик. Чинь закрили ящик. Бумажечки трошки відтягнули, щоб, блядь, штанишки ці шмотки. Сюда. Це все. Сюда. Машина супер. Відсипати так. Лінійку охуєнну, саме головне. І заносимо сюди. Так, це тако. Лінійку сюди. А тепер саме головне налити якусь водиці і руки помити. Де відерце, бля? Де відро? Гарно ми нальємо в це відро. Так, фунь. Так, фунь. Поставим. Поставим. Сейчас нальем и будем банствовать.
Хочете розкажу історію, блядь. Сосед Ярушенька в мене є, блядь. Возле метро, блядь. Стояв возле цього, блядь, термінала, блядь. Стояв возле термінала. Щось там перекидав бабки. І тіп якийсь машиною ззаді, блядь, когось привіз, блядь. Воділа. Каже до нього: мужчина, це стоїть, блядь, по телефону пиздит возле терминала. Мужчина, это вы телефон загубили. И Ярушенька развертится по карманах. Да, друг, спасибо, блядь. І, короче, бере телефон, який лежить там, блядь. І що він робить? І хуяре він. Короче, забирає телефон і сідає в першу маршрутку, щоб лиш звідти, блядь, проїбатися. І потім приїжджає, дзвонить мені: Андрюха, пиздец, ще ніколи так не фартило, тупо повезло, блядь. Найшов, підвернувся телефон. А телефон, знаєш який? Huawei P якийсь, блядь, P30 Lock 29, короче. Ну, короче, якась хуйня, яка стоїть, блядь, 29 тисяч гривень, блядь. 8 ядер, блядь, 256 оперативи, гиг, 3 камери, 40, 20 і 8 мегапіксель, короче, блядь. 4,6 дюйма екран, блядь. І заблокований з паролем. Прийшов, нахуй, ми рекавері я йому зробив, блядь, збили нахуй на ці настройки. Вроді би заходиш, заєбісь, треба ввести, зареєструватися, типа, блядь, ну, логін там, якийсь емейл, блядь, свій. Будете, а воно ніхера пише, блядь, свідчиться, введіть пароль телефона. І логін не підходить, блядь, по критеріям, блядь, до цього. До цієї всієї поїботіни. І, коротше, треба його розблокувати. Він ходив, коротше, на радіоринок, де ці кадри, блядь, що перепрошивають. А типи кажуть, блядь, у нас ще нема такої програмки, яка це може зробити. Прийди десь через недельку, дві, блядь, обновляться програми, блядь, бо кажуть, нема в нас такої хуйні, щоб перепрошити його. Треба подождати, що нікого нема. І все. І все. Блядь, а де пістолет? Де пістолет? Де пістолет, що скобами стріляє? Здесь же, блядь, должен быть. Но я его не вижу. Так, надо руки мити і переодіватися, бо мені вже жарко, я вже мокрий. Короче, що, блядь, стартуємо, зараз будемо мити ручки і переодіватися. Короче, блядь, 8 шатунів я. Короче, о, бля, 8 шатунів я. Ні, 1, 2, 3, 7, 6 шатунів я розібрав, зняв будильки. І, короче, що воно мені сказало, блядь, з 6, блядь, шатунов, блядь. Вкладиши, блядь, верхня часть, блядь, красновата, а нижня так. А нижня, короче, така світленька. Ну, на некоторых, на пару штучках есть, блядь, полоски, короче. Ну, видимых на валу, видимых царапин, блядь, ну, чувствительных, блядь. Вроде бы, блядь, якби не наблюдається це. С одной стороны хорошо, а с другої хуйово, блядь, потому что может, блядь,
Может, блядь, корінні ладоші, блядь. Корінний десь вилізти нахуй. Оце, блядь. Оце, блядь, і хуйово. Це хуйовенько, блядь. Металл, блядь. Любит людей не пиво. А, блядь, дивись, скільки якої хуй. Блядь, мазутка таке зробив мити, дивіться. Хочете скажу рецепт? Тут, коротше, берете тирсу, любу тирсу, похуй, блядь. Намачуєте її, блядь. А потім відкриваєте шкафчик у вас вдома, де у вас порошки, мила, жидкі мила, шампуні, блядь, отбеливатели, блядь, моющі для посуди. Берете тирсу. Берете тирсу, мішаєте з усім, що він є, і в баночки нахуй. І так охуєнно витирає, вимиває всю хуйню, що це піздець. Лучшого нема собі. Тирсочка так потерла, намочився. Хоба. Поролончик злив. Ще намочив. Злив. Другу руку. Намочив. Злив. Дядьку таку взяв. Ручки натер. Мордобойку таку. О, блядь. І вроді би є чистенький. Тому що треба мило треба. Сеточка така, блядь, що матувати під покраскою. Я в малярки беру пацика до валіка.